Павло Нарожний, військовий експерт і засновник благодійної організації «Реактивна пошта» з нами на зв'язку. Павло, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку і вам. Недобрий він для Російської Федерації. Одразу почну із новини, яка офіційно підтверджена Генеральним штабом. Сили оборони атакували паромну переправу і нафтовий термінал порту «Кавказ» у Краснодарському краї Російської Федерації. Додають, що це було здійснено кількома ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплекса «Нептун». З того, що я бачу, в цьому порту із цієї нафтобази паливо йшло в Крим і в Херсонську та Запорізькій області. Можливо, вам відомо щось, Павле, з приводу того, що ж там сталося? Можливо, маєте якісь деталі і більше інформації вже побачили? Ну, конкретних деталей в мене немає, да, тому що новина дуже свіжа, скажімо так. Будь-який удар по нафтопереробним заводам, по нафтовим базам – це величезний удар по військовим спроможностям Збройних сил Росії, тому що вони споживають величезну кількість дізеля, величезну кількість бензина, тому таким ударом ми можемо тільки аплодувати. А те, чим уражено? Наскільки це складною може бути операція, як ви вважаєте? Ну от позаду мене якраз стоїть кришка від ракети «Нептун», така якщо це дійсно «Нептун», то якщо з берегового комплексу, то відстань максимальна заявлена поточна «Нептуна» 280 кілометрів. Йде дуже багато розмов про можливість розширення цієї відстані навіть до 500 кілометрів, але шляхом зменшення боєголовки. Чи була ця операція, чи була така модернізація зроблена, мені наразі невідомо. Але в будь-якому випадку це означає те, що удар був здійснений з дуже близької відстані до лінії зіткнення. Ну, тобто цей комплекс знаходився десь відносно близько, кілометрів 20-30. Це ракета дозвукова, це ракета крилата. Це означає те, що її відносно легко можуть збити, ну, величезна кількість різних комплексів радянського виробництва і середнього, і великого радіуса дії, там, починаючи від «Бука» і закінчуючи С-300, С-400, С-500, які вже є там у росіян. Але це чомусь не було зроблено. Останнім часом ми бачили величезну кількість ударів саме по комплексам ЗРК, коли були за допомогою там атакамсів та іншої зброї, всім, чим тільки можна, знищували цей російський ППО щит. І ми бачимо, що він був знищений. Ну, якщо так глибоко на територію ворога ми змогли дістати тієї зброї, яку ворог здатен збивати. Угу. Ну і сюди ж давайте додамо ще вчорашній удар атакам саме по Керченській паромній переправі. До речі, теж ця ж переправа, вона забезпечує постачання так російським загарбникам. І там теж вони понакривали це все сучасними оцими торами, панцирами, там тріумфами. І знову ж таки вдалося пробити цей повітряний щит, як ви говорите. Виходимо, ну, що не все так у них закривається там. Ну, скажімо так, у них, якщо ми кажемо конкретно про «Атакамс», «Атакамс» – це квазібалістична ракета. Вона гіперзвукова, швидкістю більше 3 швидкостей звуку. Ворог заявляє, що їхні комплекси С-400, С-500, вони здатні збивати такі ракети. Але поки що жодного підтвердження збиття такої ракети немає. Але ми бачимо величезну кількість успішного використання саме таких ракет. Тут, скажімо так, більше йде розмова про те, що ворог дуже боїться використовувати зараз свій Керченський міст, і вони переключилися з використання залізної дороги на Керченському мості на паромну переправу та кораблі, якими вони поставляють зброю та інше, ну, військове обладнання на територію тимчасово окупованого Криму. Але ж ми бачимо, що вже був знищений, 2 пароми були знищені за допомогою «Магур» 2 дні тому, да, а зараз був удар таким самим по цій паромній переправі. Ну, тобто все робиться для знищення логістики ворога. Така підготавлюється така м'яка українізація Криму. Ну і з приводу логістики ще давайте поговоримо про цю нову залізничну гілку, так, з окупованого Донецька і до Маріуполя. Там вони вже потихеньку запускають, і, звісно, дуже багато питань я бачу їх в коментарях. Кажуть, так чого ж не влупить, власне, по цій гілці, яка вже починає працювати? Чи це якийсь план, чи, ну, не можемо ж ми сказати, що ми не бачимо, що вони будують і запускають її в експлуатацію? Є така невеличка проблема. Якщо вдарить по залізнодорожній гільці, то вона
буде відновлення відносно легко. Чому так? Тому що на всій цій ділянці є там всього один міст, який знаходиться під гранітними. По ньому ми вже били декілька разів, там знищували інженерні підрозділи ворога і знищували сам цей міст. Але якщо вдарить по гілці, яка знаходиться просто на Сохотолі, то вона буде відновлена шляхом 1-2 днів, ну тобто дуже швидко. Я більш ніж впевнений, що по ній будуть бити по цій залізнодорожній гільці, бо вже, ну, скажімо так, за останні роки два було багато прикладів, коли били по депо, били по, як вони правильно називаються, оці стрілки, да, ну, тобто там, де розвертаються состави, залізнодорожні состави. Тому удари будуть, але я більш ніж впевнений, що бить будуть, коли будуть абсолютно впевнені, що йде якийсь состав, в якому знаходиться артилерійські чи інші боєприпаси, ну, для того, щоб гарантовано знищити якусь ділянку залізної дороги на довгий період часу. Ну і з приводу ударів, давайте поговоримо про дозвіл зброї, дозвіл на удари по території Російської Федерації. Вже дуже давно колотиться ця тема. Вчора вже говорили про те, що начебто це видання «Політика» говорить, що Байден дав там таємний дозвіл. Деякі народні депутати говорять про те, що дійсно це так може бути і може бути негласне добро на такі удари. Як ви вважаєте, чи можемо ми найближчим часом, власне, отримати цей дозвіл, і як він може змінити ситуацію? Ну, давайте поговоримо, зокрема, на Харківщині, де досить небезпечно зараз. Ну, от ми вже знаємо, що наші європейські союзники, вони вже дали цей дозвіл відкритим текстом. Мова йде про Швецію, Данію. Ну, Данія поки що може казати, що це тільки артилерійські установки «Цезар» ствольні, але нам потрібна саме далекобійна зброя. Чому так? Тому що, ну, найбільш велика відстань, про яку ми можемо казати з використанням САУ «Цезар», це 60 кілометрів з використанням снаряда «Екскалібур». Але тут є купка проблем. Ну, по-перше, це ворожий РЕБ, який глушить сигнали GPS, потрібні для роботи екскалібурів, і точність їх падає, ефективність їх падає за допомогою РЕБ. І другий момент, що все ж таки, коли ми кажемо про ствольну артилерію, це більш точкові удари, там знищення якісь там високовартісних цілі на такі великі відстані. А для того, щоб знищити щось велике, щось масштабне, потрібні ракети. Ну, які у нас ракети є? Ми знаємо про «Нептун», ми знаємо про «Атакамс». «Нептун» – це 280 кілометрів, і це, на жаль, крилата ракета. Ну, тобто, дозвукова крилата ракета. Ну, в перекладі на людську мову це означає те, що у ворога є багато засобів для того, щоб таку ракету збити. І так само мова йде і про «Штормшадо» і «Скальп», він теж теоретично і практично може бути збитий ворогом. Тому масова кількість ракет, які ворог не може збивати, це тільки «Джимерелес» та «Атакамс». Це ракети для платформи «Хаймарс» або М-270 американська. І нам потрібен дозвіл саме від американців. Як це може змінити ситуацію? Президент Зеленський казав, що на відстані 90 кілометрів від кордону Харків стоїть величезне, формується велике угрупування. Таке угрупування приховати нереально, прикопати нереально, побудувати якісь укріплення швидко нереально. Ну, тобто це є така велика, дуже потужна ціль, по якій можна застосувати, ну, той самий «Атакамс». Друге велике питання – це аеродроми, з яких ворог бомбить мирне місто Харків. Вони знаходяться якраз в зоні дії 300-кілометрового «Атакамса». І абсолютно реально по ним нанести удар і зменшить спроможності ворога по бомбуванню Харкова. Як це змінить ситуацію? Ну, от якщо зараз їм треба пролітати, тобто літак там завантажує ці каби, він летить приблизно 300 кілометрів, навіть менше, десь 200 кілометрів він летить, скидає каби, повертається назад. Так вони будуть перекинуті на інші аеродроми з відстані приблизно 400-500 кілометрів від лінії фронту. І тоді вже літак буде летіти 500 кілометрів. Це і більше ресурсу літака, і виснаженість самих пілотів, які постійно будуть долати відстані набагато більше часу, проводить в повітрі, ну, можливість помилок і так далі. Ну, тобто це доволі серйозно змінить ситуацію на фронті. Як ви вважаєте, як реагувати треба? І взагалі, чи звертає увагу зараз світ на заяви Путіна, який, коли в нього там, ну, коли заходить мова про дозвіл на удари, то він грозить же ж там глобальним конфліктом, країнам, як він говорить, що країни Європи там грають з вогнем? Чи це країни світу не зважають на такі заяви? Ну, по-перше, от коли він починає розповідати ці всі казачки знов про там тактичну ядерну зброю, що ми тут зараз там будемо робити якісь навчання і так далі. Ну, весь цивілізований світ прекрасно знає, що, ну,
ну, скажімо так, дуже багато інформації є в публічному доступі в Росії. Це там всякі бюджетні папіри і так далі. І строк зберігання цієї тактичної ядерної зброї, яку дуже любить брязкати Путін, що от нібито ми будемо її використовувати, він збіг ще в 2000 році. Ну, звісно, може вони там щось роблять таємно, може вони там якось фінансують з якихось там засекречених статей бюджету і так далі. Але в цілому Росія, ну, ми бачимо, що вони дуже величезну кількість грошей там за останні 20 років залили в свій військовий бюджет, але отримати якусь серйозну перевагу над західною зброєю вони не можуть. І наші союзники це прекрасно розуміють. І, скажімо так, використання ядерної зброї, ну, дуже мало ймовірно. Більш ймовірне використання хімічної зброї, ну, тому що вона більш, ну, вони її вже використовують, там і гранати скидають там з хлорпікрином, і там є непідтверджені випадки використання артилерійських боєприпасів з хімічною зброєю. Але казати, що вони будуть використовувати ядерну зброю, ну, я б так не сказав, ну, це мало ймовірно. І наші союзники це також розуміють. Тому я більш ніж впевнений, що такий дозвіл ми в кінці кінців від Байдена отримаємо і будемо використовувати цю зброю. Повертаючись до Харкова, сьогодні там вночі знову обстріл. Мабуть, ви бачили, Павла, новини ці жахливі. 5 людей там загинуло, 25 людей поранено, серед них 2 дітей. Знову окупант вдарив по обласному центру. Так, це кадри звідти. Ну і паралельно Інститут вивчення війни зараз нам говорить про те, що Росія готується до повторного наступу, до другої хвилі наступу, от саме на Харківщині. Як ви бачите розвиток подій там і яка загроза поруч для нашої з вами рідної області Сумської, зокрема, в разі, якщо цей другий повторний інтенсивний, скажімо так, наступ почнеться? Ну, скажімо так, зараз от ті підрозділи російські, які наступають, ну, це така антилопа гну, ну, тобто це набрані з купи різних підрозділів, ну, там основне ядро – це там дивізії, пара дивізій ВДВ, але все інше – це, ну, натикані, хто тільки можна, звідки тільки можна. І зараз, що відбувається? Зараз у нас, завтра у нас 1 червня. Це, ну, зараз іде початок літньої наступальної кампанії Росії. Вона буде продовжувати, скільки дозволить погода. Ну, це, мабуть, до, як мінімум до кінця вересня, може до жовтня. Тобто там стануть дощі, там, чи буде сонячна погода, ніхто зараз сказати не може. Путін прекрасно розуміє, що його спроможності постійно падають, а спроможності союзників вони нарощуються. Що ми бачимо? Ми бачимо, що там США запустили, скажімо, снарядний завод калібра 155 міліметрів, там абсолютно автоматизований і так далі. Ми зараз там торгуємося за використання атакамс на території Росії. Ну, тобто наші військові спроможності постійно зростають. Да, ми дуже сильно затягнули з мобілізацією. Ну, це питання більше до політичних наших тіл, до парламенту, який там дуже довго ці всі закони там ходили, до президента, який не підписував закон про зниження мобілізаційного віку до 25 років. Але в кінці кінців все ж таки проштовхнули через наш, ну, на жаль, дуже популістичний парламент цей мобілізаційний закон, і мобілізація почнеться найближчим часом. Ну, тобто, але ці люди потраплять на фронт не раніше осені, ну, тому що їм треба пройти навчання. І ворог це прекрасно розуміють. Вони роблять все, щоб використати це вікно можливостей. Зброю, яка ще до нас не прийшла в великих кількостях від наших союзників. Літаки F-16, які, ну, поки що ми тільки чуємо про те, що там закінчили навчання пілоти, що там Данія буде передавати, Бельгія буде передавати, але літаків поки що немає. І у ворога зараз є перевага. Це їхня кількість, ну, тобто, в нас не вистачає людей, вони розтягнули фронт, що знаючи, що в нас нестача людей на фронті. І вони використовують це вікно можливості, щоб захопити якнайбільше території до того моменту, як ми станемо сильніше. А ми станемо сильніше десь, ну, восени. І тоді, можливо, ми зможемо перехопити ініціативу на полі бою. Тому ворог зараз буде атакувати на Харківщині і буде атакувати дуже сильно на Донеччині. Тому що все ж таки, як мені здається, Харківщина – це не основний напрямок наступу. Але задача там все ж таки відволікання українських військ. Тому що з стратегічної точки зору, ми вже сьогодні обговорювали цю залізнодорожну гілку, яка йде до Бердянська, яка будується, чи вже побудована, чи вже запущена. Її треба убезпечити. Для того, щоб її убезпечити, треба відкинути українську армію, ну, на тому самому Покровському плацдармі. Це Покровськ, Павлодар, Вугледар, ну, тобто ці всі міста від Азовського моря якнайдалі, для того, щоб убезпечити свій Запорізький плацдарм, їхній Запорізький плацдарм. Тому так вони будуть наступати на Харківщині. Так вони, можливо, будуть якісь невеликі військові дії
на Сумщині, тому що у них також не вистачає військ. Вони не зможуть атакувати абсолютно на всіх ділянках фронту. Тому Сумщина, з моєї точки зору, дуже мало ймовірна. А Харківщина, да, вони будуть продовжувати там, ну, однозначно бойові дії, вони будуть йти все літо. Які в них там перспективи? Я думаю, що невеликі перспективи. Ну, тобто, що вони зможуть там дуже глибоко зайти на нашу територію, закріпитися. Тому що я більш ніж впевнений, що найближчим часом ми отримаємо дозвіл на використання американської зброї, ситуація на Харківщині зміниться. Тобто виходимо на те, що якщо ми десь там найближчим часом, навіть якщо це буде якась таємна операція, отримуємо цей дозвіл і робимо те, що ми хочемо зробити, Путіна це, ну, принаймні, хоча б на трохи зупиняє. Я правильно вас зрозуміла? Ну, звісно, так. Уявимо собі, тобто я до того, що військ. Один удар і вже кілька кроків назад там російська армія може зробити. Ну, це буде точно не так, що вони будуть відступати, скажімо так. Ну, тобто, у них от зараз це є скупчення військ на відстані 90 кілометрів. 90 кілометрів – це, ну, от, максимальна дальність ракети GMLRS Хаймарса – 84. Ну, тобто, вони відійшли ровно на 90, ну, щоб ми їх не могли дістати дешевими ракетами, скажімо так, а могли достати тільки балістичними ракетами, атакамсами. От, але я більш ніж впевнений, що ми отримаємо доступ на використання атакамсів. Що це означає? Що це, якщо ми зможемо туди бити по цьому скупченню атакамсами, це означає те, що це угрупування, воно буде не боєспроможне. Ну, тобто, воно не зможе йти в атаку, коли їх там будуть закидувати кожен день касетними боєприпасами, коли їм треба буде вирішувати питання великої кількості ранених, а не те, як наступати на Харківщині. Ну, і питання аеродромів ми вже теж обговорювали. Ну, тобто, знищити літаки на аеродромах – це самий дешевий вид ППО, ніж збивати їх. Ну, так. Ну, дай Бог. Дякую вам. Дякую, Павло, за аналітику. Рада була бачити. Павло Нарожний, військовий експерт і засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Кирило Сазонов, боєць тактичного підрозділу «Грім», долучається до нашого марафону. Кирило, я вас вітаю. Рада бачити в нашому ефірі. Радий бачити навзаєм. Ну, ось новина про те, що вразили ракетами «Нептун» паромну переправу і цей термінал, так, порту «Кавказ». Все для того, щоб зіпсувати логістику ворога. Як би ви прокоментували, власне, цю роботу? Бити по території ворога – це дуже важлива часть нашої війни. І тут ми маємо, насправді, певні успіхи, якими можемо пишатися. І той удар по паромах, по дуже великих, і удар по Кримському мосту. Неодноразово дрони СБУ, морські, українська розробка, українське виробництво, цим можна пишатися, завдавали дуже потужних ударів і по Новоросійську, і по Кримському мосту, і по об'єктах у Криму. Також ці ж, не ці ж, а інші дрони СБУ повітряні летіли по російських НПЗ, і СНН каже, що це найкраща санкція, потужніша за всі західні. Тобто бити по території ворога потрібно. На жаль, нам трохи заважало в цьому, це вже не є таємницею, що США забороняли використовувати, Байден забороняв бити по території Росії американською зброєю, висловлювали невдоволення, але зараз щось потрохи зрушило з місця і вже пишуть о тому, що дозволили бити по території Росії, але тільки по тих цілях, які завдають ударів саме по Харківщині, по Харкову. Добре, потім будемо вимагати, щоб дозволили бити по цілях, які б'ють по Одесі, потім по Дніпру, потім по Ніколаєву, потім по Києву. Так поступово ми, може, і подвинемо, дотиснемо Байдена до дозволу бити по території Росії, по військових об'єктах. Але я кажу, якщо б ми так будували відносини з моєю дівчиною, мабуть, до сексу справа не дійшла б такими темпами. Ну, маємо те, що маємо. Отак, отаке у вас несподіване порівняння. Я ще хочу... Війна. Особисто чоловічий колектив, тому всі жарти. А, я зрозуміла. Давайте поговоримо тоді про Харківську область. Якщо дійсно ми там отримуємо дозвіл, так, як зараз ми про це говоримо, то чи зможе це спинити оцей другий повторний інтенсивніший наступ Російської Федерації, про що нам зараз говорять, і начебто він відбудеться найближчим часом, і Росія відправляє туди підкріплення, зокрема на Харківську область. Один удар може сповільнити наступ росіян на Харківській області, в Харківській області? На жаль, чудову нагоду втрачено, бо коли війська розсереджені, якось десь ховаються по укриттях, по території немає такої кучної цілі, це
для них такий захист. Але коли вони збираються вирушити на територію України, напасти, вони мають всі вийти на поверхню, умовно кажучи, загрузитись на техніку або у автівки і вирушати вперед. В цей час угрупування ворога найбільш вразливе. Це залежить від організації процесу. Якнайшвидше це відбувається, це найкраще для ворога. Але година чи декілька годин в нас є. Якщо б ми тоді завдали потужного удару ракетами по концентрації ворожій перед їх заходом на Харківщину, заходити було б нікого не було б них вже. Все. Цього наступу не було б взагалі. На жаль, цей момент втрачено. Але зараз ми маємо бити по пускових установках С-300, по інших місцях, звідки вони завдають ударів. Я сподіваюся, все ж таки по авіабазах, звідки злітають літаки. Бо збити літак на територію Росії важко. Збити ракету, яка в повітрі всього нічого по часу знаходиться, летить, що там до Харківщини, до Харкова летіти з території Білгородської області, теж дуже важко. Збити КАП майже неможливо. Але літаки можна знищувати на аеродромах, ракети можна знищувати у пускових установках або на складах. Це значно простіше, значно ефективніше. Тому так стане легше. На жаль, повністю, якщо вдасться обрізати логістику, але повністю не вдасться, то ворог, звісно, буде відступати. Взагалі, це війна логістики, якщо ти перебиваєш постачання зброї, БК, постачання харчів, води, евакуацію поранених, постачання підкріплень. Якщо ця логістика вбивається, то ворог відступає сам за декілька днів. Він нічого не може зробити. Без БК, автомат, гармата, танк – це все купа заліза. Так маємо працювати. Я сподіваюся, що так і буде на Харківщині, так і буде на Донеччині. Ну і оновлю трошки інформацію, яка стосується от саме роботи Нептунів. Є повідомлення від військового журналіста, від Андрія Цаплієнка, але поки що я не бачу підтвердженої інформації від Генштабу. І він говорить про те, що цей удар, який ми з вами, Кирило, згадували по паромній переправі і по нафтовому терміналу, він був здійснений одразу 8 ракетами «Нептун», ну і приємно, українського виробництва. Будемо чекати на підтвердження. Давайте більше з вами поговоримо про те, що відбувається зараз на Сході, так мовити, про поточну ситуацію. Багато говоримо про Харківщину, згадую Сумщину і інші регіони. Часів Яр. Це місто, я не можу сказати, що воно зникло зі шпальт, але, погодьтесь, раніше було багато ефірів, і ми говорили конкретно про Часів Яр, і починали з цього міста саме ранки. Станом на зараз, чи якою є інтенсивність боїв саме на цьому напрямку? Ви цілком маєте рацію, зараз на перших шпальтах скрізь Харківщина, про Часів Яр трохи забули, але це не означає того, що тут стало трохи тихіше та легше. Ні, в нас постійні штурми, постійні обстріли. Можливо, трохи менше на тому тижні стало арти ворожі, але побільшало мінометів, дронів та касетних боєприпасів. Працює ворожа авіація, скидають каби і на нас, і на Костянтинівку тут поруч, і на Дружківку, і на Краматорськ прилітає майже щодня. Тобто обстріли ворожі дуже щільні, і вони лізуть. Вони лізуть на часик, лізуть в лоб, іноді такі механізовані змішані штурми, де йде танк, йде броня з десантом. І якщо цього нема, то йдуть штурми невеличкими групами, вони прориваються в наші позиції. На півдні вони вздовж дороги, яка йде з Бахмута на Костянтинівку, а там же вона розходиться на захід, на Покровськ, на північ, на Дружківку, Краматорськ-Слов'янськ, вздовж цієї дорозі. Дороги, вони південніше неї просуваються потрохи, але там відкрита місцевість. Я сподіваюся, що ми це якось обріжемо. Бащ на півночі Часів Яру, де мікрорайон Канал, теж просуваються потрохи. Там, я вже не згадаю, що там було. Там був або частний сектор, або дачна така застройка одноповерхова. Але її майже перетворили на купу цегли. Там вони просуваються, місто руйнується постійно. І, на жаль, мікрорайон Канал, вони тиснуть на нього вже з трьох боків і прориваються окремі групи там. Наші їх вибивають, але в вуличних боях теж не сахар, теж важко, бо їх багато. Але цей мікрорайон Канал, хоч так має таку назву, він знаходиться по той бік справжнього каналу, ближче до Бахмута. А за каналом вже знаходиться новий мікрорайон, старий Часів Яр, і канал – це досить така важка для них перепона для просування, хоча там води майже немає зараз, але все ж таки на броні ти його так сходу не візьмеш, треба зупинятися, а зупинився, все. FPV-шки полетіли, працюють міномети, працює арта нашої 41-ї бригади, і
техніка залишиться там на березі. Тобто канал їм найважча перепона для них, щоб зайти в основне місто Часів'яр. На жаль, мікрорайон канал не прикрит нічим, і туди вони намагаються прорватися з трьох боків. Кирило, а що, чи називаються зараз якісь дати до, знову, знаєте, як вони ж говорили про Часів'яр, там до певної дати взяти? Зараз, я вже так розумію, немає в них конкретних термінів, до яких їм треба зайти в місто. Ну, вони на початку там називали перші тижні квітня, що вони беруть Часів'яр. Потім главком Сирський казав, що в них є завдання до 9 травня його взяти. Завдання від Путіна до інаугурації, до Дня Побєди Діди Воєвалі. І так, вони до 9-го тут бились насправді дуже, щоб зайти в місто за будь-яку ціну, не зважаючи на будь-які втрати, лізли просто страшне. Але ми бачимо кінець травня, вже останній день травня, а вони так і не в місті. Часів'яр наш під контролем ЗСУ, українське місто в українському Донбасі. І вони, мабуть, вже якихось дедлайнів зараз не ставлять, бо вони ці дедлайни провалюють. Угу. А якщо приходять підкріплення на ці напрямки, то туди еліту якусь направляють, як ви бачите, як відчуваєте, чи ні? Різні підрозділи. Це я до того, знаєте, запитують, наскільки їм важливо зараз це місто, чи дійсно у них там теж є акценти і мрії про Харківщину? Була 98-ма десантна дивізія, дуже важкий противник, екіпіровані, підготовлені, молоді хлопці там. Контрактники. Є ще десантура теж, 98-му майже сточились десь під ноль вже. Є мобілізований такий середній рівень, є ще десантура в них досить теж підготовлена. Тобто підрозділи різні і по-різному їх використовують. Іноді вони кидають мобілізованих уперед, щоб скрити наші вогневі позиції, а далі вже працює і артап у нас, і дрони, і йде вже більш такі якісні підрозділи. Іноді за допомогою цієї десантури намагаються взламати оборону у якоїсь точці і тоді, щоб хлинула маса всіх, кого можна. По-різному працюють. Ми вже не раз, не два сталкувалися з наступом під наркотою. Ми називаємо їх наступ на колесах, коли вони не зважають на поранення, не зважають на те, що відбувається, просто пруть повний зріст. Дуже так, ну, не реагуючи ні на що. Навіть з відірваною рукою накладає жгута, передалі. Брали ми їх із пігулками такими відповідними. Тобто так, різні схеми, різна тактика, але лізуть дуже щільно. Як ви вважаєте, от ми з попереднім нашим військовим експертом говорили про так звану літню кампанію, так неприємно для нас, але вона може бути розпочата, і говорили про наступи на Харківщині, зокрема, і так далі, і, звісно, на Сумщині може бути відкрита там певна ділянка, так, росіянам вона, вочевидь, теж потрібна. Як ви бачите літню літня кампанія Путіна в Україні, якою вона буде і які цілі, як ви вважаєте, він ставить зараз перед собою на найближчі 3 місяці? Ми розуміємо, що будуть перемовини якісь, вочевидь, і після саміту міру у Швейцарії 15-16 червня, і, мабуть, буде восени якась зустріч в Саудівській Аравії, куди вже ходять розмови, що там буде і Росія, і Китай, і будуть якісь перемовини. І на ці перемовини Путін хоче вийти з найбільш такою важкою позицією, задавити все, що можна, і на дипломатичному рівні, і на фронті. Тому і президент, і голова ГУР Буданов, і наше військове керівництво всі казали, що кінець травня, червень будуть дуже-дуже важкими. Будуть спроби російського наступу постійно. Я як песиміст, зважаючи на те, що з організацією Росії завжди все не дуже гаразд, я вважаю, що важко буде 3-4 місяці з вереснем включно. Вони будуть лізти, як вода, будуть тиснути скрізь. І Харківщина, і Сумщина, і Куп'янськ, і у нас тут, і Покровський напрямок поруч, а з іншого боку, у нас Ліман, там Жара, є Запорізький напрямок, є Херсонський. Вони, як вода, будуть тиснути скрізь, і де знайдуть шпаринку, де трохи лусне, якщо лусне наша оборона, туди будуть кинути всі резерви, там буде відзначено як основний напрямок наступу, і там і так будуть розвиватися події. Де це буде, зараз прогнозувати дуже важко. Але я вважаю, що ціль захопити цілком Донецьку область залишилась, і вона в пріоритеті. Угу. А що насправді стоїть за цими псевдомирними закликами Путіна? Як би ви сказали, ну так, глобально?
Глобально, ну, тактично вони виграють, вони хочуть нав'язати світу думку, що Україна не виграє, що Україна програє, що позиції України слабкі, тому потрібні мирні перемовини, щоб спасти те, що можна спасти. Тому Україну слід посадити за стіл перемовин, і це можна зробити, тільки припинивши постачання Україні зброї та іншої допомоги. В них логіка проста. Ми за мир, Украина, Киев не хочет миру, тому давайте припинимо постачати йому зброю, нехай вони будуть вимушені сісти за мир, і далі за дужками залишається, і виконати всі наші бажання, всі наші умови. А що ви скажете з приводу цього саміту миру? Я думаю, що найближчими тижнями ми будемо, звісно, говорити про цю подію, яка відбудеться в Швейцарії. Є вже інформація, що начебто Китаю там не буде, але може воно й добре, бо Китай би там свою лінію гнув і проросійську, говорячи там про мирні переговори. Це добре, що Китаю не буде, як ви вважаєте? Китай намагається, щоб була присутня Росія, в першу чергу. Ми розуміємо, що це буде. Прийде Росія, якихось Лавров чи Небензя, не менш безумний, за своїми біолабораторіями, біоголубями та українськими комарами, які кусають виключно росіян. Ну, ось все це, всю цю маячню вони вкинуть в переговори, виставлять умови, які неможливо виконати. І, звісно, переговори на цьому і будуть завершені. Тому розумно, що їх нема. І якщо Китай вимагає, щоб Росія була відразу на перемовинах, Китаю нам теж не треба. Хоча його присутність набагато була б позитивною, ну нема, то і нема. А так ми працюємо спільно якусь позицію і спільно будемо тиснути на Росію. Це більш такий підхід. Обговорюємо умови зараз без них. Їх поставимо перед фактом. Mm-hmm. На жаль, Китаю нема, на жаль, з Китаєм тиснути на Росію значно проще. Китай може змусити Росію припинити війну за добу. Ну так. Дякую вам, що знайшли час і можливість поговорити з нами. Успіхів вам, якщо можна так сказати, в тому, що ви робите зараз. Бережіть себе, будь ласка. Кирило Сазонов був з нами на зв'язку, боєць тактичного підрозділу «Грім». Сергій Гармаш з нами на зв'язку, аналітик. Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку і вам. Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. І перш ніж говорити про події сьогоднішньої ночі, там і про Нептуни ми зараз з вами згадаємо, і про атаки на нафтобази російські, я все ж таки хотіла б повернутися трошки до подій, які сталися у Донецьку, там, де був серйозний удар по штабу з управління бойовими діями. Ми бачили ці кадри і показували їх в ефірі нашому. Що ви скажете з приводу наслідків? Можливо, вже за кілька днів зрозуміло, наскільки ця ціль була, так би мовити, жирною? Ну, інформації про кількість загиблих немає. Звичайно, що її там не буде. І взагалі дуже мало інформації по цьому удару саме в місцевих джерелах, так би мовити. Єдине, що будівля зруйнована, якщо в ній був такий штаб, а скоріше за все він там був, то він вже не буде, тому що принаймні комунікації там немає. Підвищена бойова готовність, так би мовити, зараз оголошена. Дійсно, Донець зараз переповнений російськими військовими. Відповідно, так би мовити, ведення бойових дій на території Донецька не є чимось таким екстраординарним. Да? Тобто я думаю, що таких ударів з кожним днем буде більше, якщо в нас буде зброя, якої не було ще, так би мовити, певний час, да? Поки там американці визначались, з ким вони, з гарними чи з розумними. Пане Сергію, а збільшення кількості російських військ, зокрема у Донецьку, я і від своїх там інших колег бачила ці повідомлення, що вони там розселяються по всьому місту і так далі. Це останнім часом збільшується їхня кількість, чи не можна так говорити? Ні, можна, до речі. Тобто вона збільшувалась постійно, але зараз це стало дуже наявним. І очевидно, що це якийсь актуальний процес. Тобто, скоріше за все, вони готуються до наступу. Просто одна цікава деталь мені зараз на думку спала, що минулого ж тижня навіть ростовський губернатор увів там так звану санітарну зону на кордоні Ростовської області з так званою ДНР-ЛНР. Що це свідчить? Про те, що це скупчення бойовиків,
військових російських, воно вже є небезпекою навіть для сусідньої Ростовської області. Да? Тобто там посилюється прикордонний контроль для того, щоб не потрапляла туди зброя і, як вони пишуть, там терористи-екстремісти. Але просто звертаю увагу, що лінія фронту від них відсунулась, да? А звідки ж на території так званої ДНР терористи-екстремісти, які зараз загрожують Ростовській області. Ну, я думаю, що це якраз каже про якість і кількість того контингенту військового, який вони зараз сконцентрували на Донеччині, на Луганщині, ну, переважно на Донеччині. Ну, скоріше за все, для майбутнього наступу. Але про те, що концентрація російських військових там зараз збільшила, це однозначно. Угу. А що ви скажете, пане Сергію? Я не знаю, чи ви слідкуєте, оця їх внутрішня там кухня, у них там купа різних ватажків. Між ними зараз є єдність, ну, от станом на зараз, так, на цей рік війни. Чи вони там між собою гризуться, змінюють посади і так далі? Бо це, ну, завжди важлива така внутрішня їхня історія. Ну, чесно кажучи, я не знаю, чому вона важлива. Мені навіть не цікаво останнім часом вже. Коли вони були, нехай уявно, але незалежними, да, там більш-менш, і було цікаво дійсно спостерігати, як вони між собою гризуться. То зараз все, що відбувається в Донецьку, Луганську, це відлуння того, що відбувається в Москві. Самостійних рішень вони не мають, не ухвалюють. Тому вже не так цікаво. Ну, от я читав, що позавчора звільнили там міністра туризму і, здається, міністра молоді в Криму. Я думаю, що скоро, мабуть, треба їх чекати десь в Донецьку-Луганську, тому що весь непотріб з Російської Федерації з окупованих територій України, там, де звільняється, потім приїжджає чомусь саме на Донеччину-Луганщину і намагаються чимось керувати. Тому, ну, чесно кажучи, не дуже цікаво. Тобто повністю у них зараз прокремлівський маршрут, так? Не розчув, питаю, вибачте. Тобто, це я чому говорю? Бо раніше ми там давали це в новинах і розповідали про те, от там одного призначили, іншого там ті пострілялись, там, ну, всяке було, так? І ми говорили, що добре, що вони там всередині так хитаються. Але зараз тут, вочевидь, уже монолітна прокремлівська така історія йде, да? Що будь-які внутрішні конфлікти, вони вже не сприймаються. Ні, внутрішні конфлікти є, але це конфлікти на почві грошей. Да, тобто вони ділять гроші, намагаються рвати, де можна. Приїжджають люди з Російської Федерації, з Москви, які хочуть собі гроші, звичайно, і забирають їх у місцевих. На цій підставі є, ну, я не знаю, не можна, мабуть, казати конфлікти, тому що я не чув, щоб там хтось стріляв, як там колись там було один в одного, да, чи захоплював. Є напруга. Але зараз стосунки вже з'ясовуються виключно через Москву, і рішення приймаються, ухвалюються в Москві. Давайте поговоримо про те, що станом на зараз Росія вже близька до запуску нової залізничної гілки з Донецька, так, до Маріуполя. Що відомо вам, зокрема, бо, можливо, десь бачили, зустрічали інформацію з приводу готовності запуску? І чи достатньо буде цієї залізниці, так, цієї гілки для безперебійного постачання російського групування в Криму? От ви знаєте, я звернув увагу, що ця інформація, взагалі Путін ще у березні оголосив, що вона готова, ця гілка. І зараз знову ця інформація актуалізувалась. У мене питання, чому? І я думаю, що це пов'язано з вчорашніми ударами по Кримському, ну, навколо Кримського мосту, да, по цій паромній переправі. І для того, щоб показати Україні, що немає сенсу бити по Кримському мосту, що все одно будуть постачання зброї через там окуповані частини Донеччини і півдня України. Можливо, до речі, також для того, щоб показати кримчанам, в яких вже панічні настрої, що вони не залишаться відрізаними від Російської Федерації і зможуть пересуватися все одно. Тому важко казати, в якому стані вона. Ще раз, Путін власними устами оголосив ще в початку березня, що вона вже готова. Там же вони ще побудували з Ростова, так, також до Бердянська, залізницю. Звичайно, що все це розраховано на постачання
боєприпасів на південь України, на вивезення, от, до речі, зараз, да, ця гілка залізнична з Донецька до Маріуполя, я думаю, що вона більше навіть розраховується для вивозу з України, там, ну, всього, що можна вивезти, да, зерно, там, металобрухт, все інше, тобто до Маріупольського порту. Ну, що буде, що це дасть, так би мовити, пересічним громадянам, да, мирним мешканцям? Ну, важко сказати, я думаю, що нічого не дасть. Тим більше, якщо дійсно паромної переправи не буде, Керченського мосту не буде, то, звичайно, що там будуть ходити виключно військові вантажі. Угу, почули. Давайте тепер поговоримо про більш глобальні речі, які, звісно, можуть змінити хід війни або, як мінімум, повпливати на певних територіях. Ми говоримо про те, що Білий Дім начебто зрештою ухвалив рішення дати дозвіл бити по території Російської Федерації. Звісно, є обмеження. Говоримо ми зараз лише про Харківську область. Ну, про це повідомляє видання «Політико». Теж на це треба звертати увагу. Ми пам'ятаємо, що Путін казав, якщо буде таке рішення, значить, чекайте глобальний конфлікт, я вам влаштую, значить. Як ви вважаєте, наскільки серйозно треба сприймати ці заяви Путіна, і чи дійсно Сполучені Штати можуть такий точковий дозвіл нам надати найближчим часом? Ну, вже після «Політику» там Міністерство оборони, наскільки я знаю, Сполучені Штати спростували цю інформацію, сказали, що не давало дозволу. Насправді, я думаю, що дозвіл на точкові враження на території Російської Федерації вже є. Скоріше за все, він просто не є публічним. Це по-перше. По-друге, я не думаю, що це спричинить до чогось революційного в ході в розвитку війни, тому що, ну, ми ж б'ємо, нехай не американською зброєю, там, власними безпілотниками. А до речі, також у нас вже є дозвіл від британців, да, їхні ракети Shadows використовувати. І ми їх використовуємо. Але чогось, так мовити, прориву у військових діях це не дає. Єдине, чого це може призвести, що якщо Путін дійсно буде, як він сказав, що буде зброя, якщо Захід дозволить, то я подумаю про розширення санітарної зони, да, от як вони зараз там намагаються Харківщину окупувати. Звичайно, що якщо буде розширення санітарної зони, то зброя буде 100%. Американцям не вигідно зараз, щоб Україна програла. Тому принаймні, ну, напередодні виборів президентських це буде удар по Байдену. Звичайно, що це викличе ескалацію з боку Заходу, тому що він змушений буде не тільки зброю дати, я думаю, що будуть і війська. Принаймні, той же Макрон, да, казав, що якщо буде прорив фронту, то Франція буде розглядати на запит України. Да, питання про можливість надсилу військ своїх військових в Україну. Я думаю, що такий запит цілком можливий, в принципі, хоч наша влада зараз і не хоче його робити. Зрозумілих дипломатичних причин, але можуть виникнути така ситуація, коли не буде вибору. І я не думаю, що ця ескалація буде до користі Російської Федерації, тому що ну, все ж таки, її ресурси, може, людські ресурси в неї дійсно набагато більше наші, але взагалі воєнний ресурс, я вважаю, що він все одно вичерпується. Ми бачимо, що вони там розповідають про те, як вони нарощують виробництво снарядів, всього іншого, але при цьому вони чомусь, да, закуповують їх до того ж неякісні в тій же Північній Кореї. Ну, чогось революційного від цього дозволу або недозволу я б не чекав. Я думаю, що це логічно. Він буде все одно кінець кінцем. Це логічний розвиток воєнних дій, логічний розвиток цієї війни. Угу. Як ви вважаєте, в очікуванні саміту миру, чи буде Путін зараз знову качати тему про мирні переговори? Ну і, можливо, намагатися якось зірвати цей саміт миру, перебити порядок денний? Ну, на жаль, саміт миру, який ми зараз будемо мати, він дуже буде відрізнятися від того, який планувався, да, яким його бачили спочатку. Тобто питання, які там залишились, і я розумію чому, тому що глобальний південь так званий не пішов би на обговорення інших питань. А ці питання, що там ядерна безпека, продовольча безпека і обмін,
полоненими. Ну, вони не є вирішальними в ході цієї війни, так би мовити. Тому не треба завищених очікувань. Те, що він відбудеться, цей саміт, це дуже добре, в будь-якому випадку. Ми будемо мати консолідовану позицію не тільки України, і не тільки навіть західних партнерів, а й інших партнерів з інших регіонів світу, з якою ми потім зможемо казати про те, що ми готові до переговорів з Російською Федерацією по цих питаннях. Тобто не по територіальних компромісах, як хоче Москва і Пекін, зараз вже з'являється, так, хоче цього фактично, а саме по тих питаннях, які є. І Москві важко буде, якщо вона відмовиться, то це вона відмовляє не тільки Україні, а всім цим десяткам країн, по-перше. По-друге, оця її риторика про те, що вона готова до переговорів, да, от Україна не хоче. Ну, ця риторика буде перебита фактично, тому що ми скажемо, що ми готові. А от зараз Росія не хоче. Росія дійсно не схоче вести перемовини по цих питаннях. Росія хоче за китайським, до речі, сценарієм вести перемовини по всіх ініціативах, ну, в першу чергу, по китайському плану, який не передбачає повернення територій, окупованих нам, що нам не вигідно. Тому Китай вже заявив, що він не приїде до Швейцарії. Я вважаю, що в принципі це, ну, по-перше, очікувано було, по-друге, це не є провалом якимсь для конференції, тому що якби він приїхав, це б означало, що ми прийняли його умови, а його умовою було проведення другої конференції за участі Росії і обговорення всіх ініціатив, в першу чергу китайської, да, які не вбачають повернення території. Тобто, якби ми погодились на цю умову і пішли на таку конференцію з Російською Федерацією, то це б означало, що ми даємо сигнал, що ми готові обговорювати територіальні компроміси. А це дуже погано було б для нас, тому що і наші західні навіть партнери тиснули б на нас. Тому, ну, якщо вони бачать, що ми можемо дозволити собі таку слабину, то вони обов'язково її використають. Тому, в принципі, скажімо так, все йде за планом, але не треба завищених очікувань. Угу. А наостанок, пане Сергію, чи вважаєте ви, що є зараз оце, ну, що весь Кремль, так, що Кремль зараз монолітний в підтримці Путіна? Це я до внутрішньої кухні хочу перейти, бо побачила новину, як Путін призначив свого колишнього охоронця з секретарем, так, Державної ради. Це через те, що він уже там нікому не довіряє, чи не так? Ну, якби Кремль був монолітний, то Путін би взагалі не робив цих рокіровок кадрів. Uh-huh. Якщо він їх робив, то щось не так. Тобто він побачив загрозу, по-перше, з боку військових від того, що його і змушений був його відсунути від керування військами і посадити поближче до себе на посаду, яка, в принципі, нічого не вирішує. З Дюміним, я не знаю, тут треба, так би мовити, глибше занурювати цю кремлівську кухню, але я просто нагадаю, що Дюмін був людиною, яка просувала ЧВК Вагнер, як його там? Пригожина. Пригожина, так. Тому я не виключаю, що Дюміна він також поближче до себе, так би мовити, посадив для того, щоб просто контролювати його, для того, щоб Дюмін, звичайно, розуміє, так би мовити, свою провину, відчуває її, скоріше за все, для того, щоб він відпрацьовував її якомога енергічніше. Да? А щодо Державної ради цієї, ну, вона ж існує вже не одні десяток років, і фактично це також такий орган, який, ну, важко назвати повноважним. Да? Тобто він може бути повноважним, якщо Путін цього захоче, якщо Путін делегує тоді туди, так би мовити, повноваження. А так, це також, як от і Радбез, це залежить, так би мовити, це інструмент, да? Який може використовуватись Путіним, а може не використовуватись. І це буде просто відстійник такий кадровий, як зараз він стає. Те ж саме, мені здається, буде з цією Державною радою. Почули. Дякую. Дякую вам за аналітику. З нами Сергій Гармаш був на зв'язку.